Леон Білицький разом з батьком розглядає медалі, кубок та дипломи, які він привіз з чемпіонату світу з гірьового спорту. Нагороди високі і дуже почесні. Мало кому вдається 21-річному віці вибороти на чемпіонаті світу відразу аж 3 срібла. У змаганнях взяли участь більше 500 гірьовиків з різних куточків планети. Гришинський спортсмен виступав у ваговій категорії більше 95 кілограмів. Перше змагання – це, виходить, двоєборіє серед юніорів. От, второе место, потом профессионалы – это второе место, и среди юниоров по эстафете, в командной эстафете мы заняли второе место. У меня эмоции переполняют же, конечно. Вот, сразу же сообщил уже вечером, наверное, отцу. Батько Леона Валерій Білицький, який і займається підготовкою молодого спортсмена, дуже пишається сином. Готував його, як завжди, ретельно, але часу на повноцінний відпочинок у хлопця не було. Готувалися ми 2 місяці. Вот, хотя мы за эти 2 месяца уже успели выступить на всеукраинских соревнованиях, немножко было отклонение, но все-таки мы подошли, будем сказать, ну, не в лучшей форме, но сохранили боеспособность. Вот, поехали, переезд был трудный, 2 перелета. Вот, ну, выступили довольно достойно, это был лучший показатель у Леона, 2 место на чемпионате мира среди взрослых и лучшие по Донецкой области среди всех гиревиков, которые вообще выступали по гиревому спорту. Валерій Білицький розповідає, до Казахстану син їздив сам, а тому кулаки за нього тримали вдома. В цілому найсильнішими на чемпіонаті світу, окрім них, були ще росіяни, латвійці, литовці та казахи. Отож, нашому спортсмену є на кого рівнятися і досягати ще більших висот. В Казахстані Леон був вперше, і враження від країни в цілому позитивні. Прийняли нас тепло, звісно ж. Вот, сходили в мечеть, познакомились с их традициями, покушали их блюда. Все понравилось. Батько и сын дякують фермерам Покровського району, які допомогли в фінансуванні поїздки на чемпіонат світу. Бо лише одна дорога в обидва боки обійшлася в 13 тисяч гривень. У спортсмена і його тренера ще багато планів на майбутнє. Дальніші плани – відпочити. І після Нового року у нас старт йде Кубок України. Чемпіонат по юніорам. Вот, это будет отборочный на чемпіонат Європи. Отож, чекаємо на нові спортивні досягнення гришинського гирьовика, який тепер носить горде звання трикратного срібного призера чемпіонату світу.